У Запоріжжі звільнили більше сотні людей, яких насильно утримували у приватному реабілітаційному центрі. Правоохоронці разом зі спецпризначенцями провели обшуки у 5 будинках. Як з'ясувалося, до центру нарко- та алкозалежних доправляли родичі. Причому за кожного пацієнта платили до 3,5 тисяч гривень на місяць. Утім, замість лікувати людей, їх просто утримували проти волі та катували. На тілах у визволених виявлено сліди побоїв. Правоохоронці затримали організаторів так званого лікувального закладу. Ну, утром проснулись, надо убирать, потом там молиться, кушать готовить, опять молиться, там проповеди, уборка. На улицу очень редко вообще выводят, очень редко. Не позвонить ни домой, ни, ну вообще, если ты не хочешь, тебя будут наказывать просто. Ти будеш ли ми цілий день туалет, чи в підвалі з кочем зв'язана лежати. Мені здається, це неприпустимим в нормальному здоровому суспільстві. Але закон за це передбачає дуже серйозне покарання. Це одна із статей торгівлі людьми. І це міжнародний злочин дуже високої категорії.